У 2018-2019 роках разом із реконструкцією відбувався і благоустрій парку «Ювілейний». Тоді були висаджені рослини, частина з яких не прижилася, здебільшого через якість посадкового матеріалу. Зараз в рамках гарантійних зобов'язань підрядна організація рослини замінила. Сегодня пришла первая партия посадочного материала, всего порядка 200 позиций будет заменено. Это и многолетние растения, то есть кустарники и деревья. Японська спірея, верба хакура нішикі та кримські сосни. 5 саджанців останньою висадили навколо тенісного корту, аби спортсмени могли дихати хвоєю. Найближчим часом замінені будуть і інші рослини. Ближайшу неділю, може бути днів 10, замінимо повністю всі погибші рослини. У нас єдиний мінус сьогодні – це погодні умови. Тобто, має бути достатньо більш-менш прохладно для хорошої переживаємості рослин. За всіма рослинами, які повторно висадять, співробітники парку будуть спостерігати впродовж року. І якщо вони теж масово сохнутимуть, знову підійматимуть перед підрядником питання заміни саджанців.